що так нічого? Нічого. Нічого. А чого ви знімаєте документи? Кого? Ви що, не бачите, яка камера тримає? Я бачу, ви так підійшли ззаді до мене. Я нормально. Все ж під контролем вийшов. Нельзя. Звісно, я повинен сюди, я б не нарушав. Тому вже давно. Треба щось таке саме. Ну, то ж давно я просто не бачу, де ви стоїте. Я так не нарушав. Порушень була там взагалі? Ні, не так. У мене було там кроме які однетки. Ремінь безпеки? Ні, за провисенням. Знак 40 стоявся стільки, я просто по не побачив. Давайте зараз перевіримо по наявним базам. Якщо не звісно порушення прав дорожнього руху, то обмежимося усім завзятою. Якщо є порушення, буду писати про наступне. Бачу. 98. Іван Костя. Тьоще, бачите, дзвонить. А вона там сидить одразу на комп'ютер. Зараз однокласники, ВКонтакти, Фейсбук все вас проб'є там, як положено. Ні, рація воно. Рація стоїть? Ні, треба по телефону. А що, як порушувати, так порушувати вже все. Вона телефон черговий. Черговий зараз сидить за комп'ютером, не пункту. Він перевіряє вас по наявній базі ДАНС. Це наша економічна база, це щоб нарушити на виконання транспортизації. А спецслужби все це слухають і записують ваші. І потім нормально. Я навіть знаю, що мені двойничок їздить під моїми номерами і все. Враховуючи те, що ваше порушення не потягло за собою скоєння аварійної ситуації, я виношу вам усе зауваження, будьте уважні, що не можете все порушувати до вас. Щасливої дороги. Вам спасибо. Нам нема за що, вони просто не вміють служити по закону, розумієте? Виписують. Коли хтось є свідки такі, от як ми, наприклад, да? Вони по закону не вміють, наприклад, показати вам докази правопорушення і виписати протокол. Це було ясно, понятно. Вони тут постоять, хочуть гроші, більш нічого. Ну, понятне діло, їм теж надати. А ви в дальнішому просто, ну, не порушуйте правила дорожнього руху, це зрозуміло. Но не виходьте з автомобіля, не давайте посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію їм в руки. А сидіть в автомобілі, хай вони підходять, хай вони до вас общаються. Тому що ви стаєте заручниками ситуації і потім з вас вимагають кошти. Якщо ви порушили, ви згодні, написали на вас протокол, це вам буде більше. Ну, так же, як зауваження ви поймете, так же і протокол би. Оплатили, більше так не робили. А так виходить, що... Добренько, спасибо. Пожалуйста.